изначально занимался продажей дизельного топлива и 95-го бензина. Просил предоплату 10% от общей суммы. Яким чином ви розміщали оголошення? Facebook. На одній мережі Facebook? Соляра, да. Коли почався вот этот ажіотаж насчет топлива, тогда я начал этим заниматься. Продавал военную амуницию через Telegram. Создал там канал, продавал каски, наколенники, налокотники, перчатки, турникеты, аптечки, рюкзаки, обувь. Ну, вот, и тоже просил предоплату 10%. Речі, які ви продавали, розумієте, да? Вони у вас були в наявності? Нет. Я просто вирішив розвести. Ти розумів, з якою цілею ти продавав ці речі? З целью наживи. Ти розумів, що це купували волонтери для Збройних сил України, для наших військових, які зараз знаходяться на передовій? Да, понимав.